Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року, по 18 січня 2023 року орієнтовно склали. Особового складу близько 117 770 осіб ліквідовано, танків 3130, бойових броньованих машин 6 225, артилерійських систем 2108, РСЗВ, 442, засобів ППО 220, літаків 287. Гелікоптерів 276, автомобільної техніки та автоцистерн 4889, кораблів та катерів 17, бо пола оперативно тактичного рівня 1876, крилатих ракет 749, спеціальної техніки 190. Дані уточнюються.